Усіх вітаємо в темі дня. Мене звати Олена Кименяш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Сьогодні Україна і Хмельниччина, зокрема, вперше офіційно вшановує пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Цього дня, 5 років тому, в Іловайському котлі загинуло найбільше бійців за весь час війни на Донбасі. Скільки точно, достеменно невідомо і донині. Учасником тих трагічних подій був і один зі спікерів наших сьогоднішніх, але познайомимо із ним одразу після спогадів Юрія Пшеничного. Він хмельничанин, у ті дні захищав Іловайськ у складі добровольчого батальйону «Донбас». Фрагмент із його розповіді про те, що відбувалось після, після наказу виходити з Іловайська. Дивімось. Власне, коли ми вже спускалися з Кобзарів, спускалися вниз сюди до Грабського, бачимо, там все горить, коли ми виїхали на перехрестя, якби. А в мене, ну, я з кулеметом дверей бокових не мав бусіку, я сижу в цьому приймі і тут дивлюсь, ну так якби, ну відразу ці нашивки, ну білі, ні. Ну ми перед цим от Азов заходить так само з білими нашивками, ну це просто дезорієнтувало повністю, якби. Ну наші. Ну коли вже почали вони нас просто в упор лупити, якби, ну це був такий другий десь шок. Ну я власне думав, що якби, ну, ну ось все. Звідти йдуть, звідти там який танк несеться, там ці якби наші, не наші, ми там перекрикались, там подивилися, нас 4 200-х зразу в бусі, якби там той поранений, той так обійшли. Реально, ось як знак, от. Прилетіли наші, ну, так розумію, там, ну, міги, напевно, що міги. От. І вони так зеленко як відбомбились туди. Все, і ми так на ту зеленку так зразу, я кажу, давай туди. Тобто, і ми туди на так і пішли. Ми працюємо для вас наживо і запрошуємо до розмови. Сьогодні вона зі спогадами, але й про те, як нині держава дбає про про родини тих, котрі віддали за неї своє життя. І спілкуємось із директоркою департаменту соціального захисту обласної Хмельницької обласної державної адміністрації Світланою Лукомською. І першим заступником голови Чемеровецької районної державної адміністрації і учасником боїв під Іловайськом Едуардом Шляховим. Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Едуарде, ми почули спогади Юрія Пшеничного. Ви маєте подібні? Ну, в 2014 році я теж боєць батальйону «Донбас». Ми особисто знайомі з Юрієм. З першого до останнього дня я був в Іловайську. Ну, дійсно, страшно було. Але треба було воювати, треба було захищати свою землю, від того ніде не дінешся, розумієш, що або ти, або тебе. Ну, але добре, що зараз тут і Юрій, і я. Ми нещодавно буквально були в нашого побратима, який загинув в Іловайську 19 серпня, Романенко, в Старій Синяві, там зустрічалися. Ну, а скількох побратимів ви тоді втратили? Скажімо, в Іловайську більше 40 чоловік бійців батальйону «Донбас» тільки загинуло. Тільки батальйону «Донбас». Я не можу казати за інші підрозділи Збройних сил, там, чи «Дніпро-1», чи ще щось. Я кажу чітко за батальйон «Донбас». Більше 40 людей в самому Іловайську і при виході з Іловайську загинуло. А було нас там десь 250 з батальйону «Донбас». Порахуйте. Пані Світлано, у 14-му серед загиблих було багато добровольців. От скажіть, допомоги їхнім родинам від держави відрізняються від тих, які отримують родини бійців Збройних сил, тих, що загинули? Ну, в цілому, ви знаєте, що допомоги особам, які загинули, отримали члени сім'ї. І ці видатки здійснювали через військомати. І в середньому за кожну людину, яка загинула, тобто це член сім'ї, сім'я отримує десь приблизно 609 тисяч гривень. Це є ті кошти, які отримала якби компенсація.
Але однозначно порівняти життя близької людини, от ми тільки що говорили про Олександра Романенка, це є теж працівник нашої системи, працював директором будинку-інтернату, надзвичайно весела, добра людина, який пройшов Афганістан. І коли говорять, його прізвище називається, зразу питаєш: Олександра, як справи? Він: все чудово, все чудово. Це в нього була фраза життя, по якій він долав всі труднощі. І повірте, 14-15 рік на роботу було йти дуже важко, тому що, ну, не йшли просто люди, от як сьогодні, да? В кого проблеми з субсидією, в кого пільга, там в кого десь хтось захворів, а просто масово ми, мабуть, всі вспоминаємо, от коли ми на колінах зустрічали загиблих, і майже, ну, щоденно йшли члени сім'ї загиблих за допомогою. І, як на мене, мені кажеться, дуже, дуже активно тоді приймалися всі законодавчі акти для того, щоб підтримати кожну родину, і вони діють на сьогоднішній день. Терміново були внесені зміни до закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Всі особи, які безпосередньо були в зоні АТО і набули певний статус, вони на сьогоднішній день мають всі права на пільги, ті самі, які ветерани Великої Вітчизняної війни, інтернаціональних воєн, ядерних війн. Ось. І плюс додатково ряд програм. Я думаю, ми про це поспілкуємося далі. Угу. Але однозначно порівняти втрачене життя і будь-які пільги – це різні речі. Так, зрозуміло. Керівник Центру допомоги учасникам АТО у Хмельницькій області Володимир Шрубковський повідомив про бойові втрати Хмельниччини за роки війни і дивується, що досі до їх числа не вносять померлих тих, котрі померли уже в себе у місті чи в області після повернення. Слухаємо Володимира. На сьогодні та кількість, яка є офіційною, це більше 220 чоловік. Це ті, які поховані на території нашої Хмельницької області, і це ті, які були нашими земляками, але поховані на території інших областей. У 2014 році ця кількість була 56 захисників з нашої області. 15-й рік і саме найбільше, це цифра 72. Та сама така велика фаза загиблих якраз припадає на 14, 15, 16 рік. 17-й рік, там 20 захисників у нас є загиблих, 18-й, 19-й. Ну, ось на сьогодні ми маємо тільки 7 загиблих. Але що би хотів би наголосити, в цю кількість чомусь до останнього часу ніхто не впроваджував і не вкладав цифру ті особи, які померли після вже повернення з зони АТО, після війни. Тобто це і є бойові втрати, ті, які отримали психологічні і так само осколкові поранення, які на сьогодні вже є померлі. Це ті, які по різних причинах фактично загинули, ну, причинивши собі шкоду тим так званим суїцидом. Це також велика кількість і дуже велика проблема на сьогодні в нас. Пане Едуарде, стосовно Чемеровецького району, от більше втрат було у боях чи після повернення? Ну, скажімо, у нас 6 загиблих в Чемеровецькому районі. Вже чоловіка 4-5 померло після того, як повернулися із зони бойових дій. Пані Селяно, от якщо учасник АТО чи ООС помирає після повернення додому, але внаслідок отриманих поранень чи фізичних, чи от психологічних, яку підтримку держава його родині в такому випадку? Ну, в першу чергу, для того, щоб сім'я мала право на отримання пільг, то особа, яка повернулася з зони АТО, вона має оформити відповідні документи. І це досить актуально. І зараз, сьогодні ще це зробити не пізно, тому що, ну, я переконана, що 99,9% учасників АТО мають статус або інваліда війни, або учасника бойових дій, або інші, які пов'язані з даним законом. Але однозначно знаходиться дві людини, які, знаєте, десь з образою, десь з якимось своїм переконанням, що я воював не зараз раді пільг, або навпаки, я не хочу від держави нічого. І ми дуже принципово переконуємо, тому що коли приходить дружина і каже: мій чоловік загинув, але він принципово не хотів мати пільги, тут вже нічого не зробиш, тут вже поворотно. Тому, ну, наполегливо завжди прошу своїх колег в районах надати допомогу в чому.
До прикладу, на сьогоднішній день ми можемо сказати, що всі особи, які перебували на обліку по забезпеченню житлом, це з числа загиблих і з числа осіб першої, другої групи, які мають поранення нижніх кінцівок та члени їх сімей, ми забезпечили всім житлом. Скажу так, що в більшості районів органи соціального захисту спільно з органами виконавчої влади просто допомагали сім'ям оформити документи, їх тут же ставили на облік, ми тут же подавали замовлення в Міністерство соціальної політики. І от станом на минулий рік це було 103 чоловіка, 103 сім'ї, які отримали житло. Це залежно від того, може бути первинний ринок, вторинний ринок на території України. Навіть людина, яка живе там в глибокій селі, десь далеко від районного центру, вона мала право отримати в місті Хмельницькому. На сьогоднішній день ця програма продовжується. Сьогодні ми маємо 37 осіб, які перебувають на обліку. А в цьому році ми вже 40% видатків отримали, тобто це одна із пільг. Але основною, знаєте, ми завжди акцент робимо, це є зайнятість людини. Коли людина знає, що вона десь має йти, вона щось має робити, вона має десь заробити на кошти, вона тоді вже себе заставляє щось робити. В неї вже менше часу на депресію, на якісь там розлади. Тому досить активно впроваджується на державному рівні питання професійної трудової реабілітації. Тобто на сьогоднішній день всі учасники АТО, які виявили бажання, вони мають право за рахунок коштів державного бюджету, це в середньому ми десь плюс-мінус 2 мільйони отримуємо на ці витрати. Люди навчаються спеціальностям, це на базі профтехучилищ, але це курси до півроку. Тобто людина може бути будівельником, класти плитку, майстером, там, електриком. Тобто востребована професія так, що людина зразу по завершенні навчання безкоштовно, що відшкодовується держава, здобуває професію і може. І, ну, не знаю, з мого досвіду, не один учасник АТО повернувся і сказав, ви знаєте, якби, не було би щастя, де не щастя помогло. Я не міг себе знайти, от зараз я маю роботу. Пані Світлано, дякую за цю інформацію. Я думаю, вона корисна для багатьох учасників АТО. Сьогодні більше сконцентруємося все ж таки на соціальному захисті родин загиблих. Так. І от ви сказали про забезпечення житлом, і наступна наша спікерка, вона головна спеціалістка по зв'язках зі ЗМІ Хмельницької міської ради, і вдова учасника АТО Ольга Саліпа теж розповіла, що забезпечена вона тепер житлом, і що держава те, що задекларувала, виконала, і не більше. Прошу. Можу сказати, що за ці 5 років держава виконала ті зобов'язання, які вона спочатку брала на себе. Тобто ми отримали квартиру, ми маємо пільги, які забезпечує держава, і так само і міська рада. Так само діти отримують пенсію по втраті годувальника, якоїсь іншої турботи, допомоги. Ну, не можу пригадати, що саме яка би йшла саме від держави, від міської влади, від місцевих влад, так само як я і спілкуюся з багатьма іншими сім'ями загиблих, то відчувається якось більше, можливо, тому що ці люди тут на місцях, вони бачать, зустрічаються з цими сім'ями. Ну, а держава те, що задекларувала, те і продовжує виконувати досі. Якогось, наприклад, жодного разу діти не їздили відпочивати від держави, там десь оздоровлюватися, нічого такого не було. От, пані Світлано, це тема з пільговим відпочинком. Від освіти її передали соцзахисту, так? Так, ці повноваження в цьому році дійсно ми отримали, і тому хочу звернути увагу, що це питання актуально і на сьогоднішній день. Тобто, якщо ми буквально в понеділок будемо мати 2 вересня, і ми будемо мати навчальний рік, то це не значить, що закінчиться оздоровча кампанія. Вона закінчується на території області і на території санаторії, який знаходиться на території моря. Але в нас є Артек, Молода гвардія, які функціонують цілорічно. Тому вам треба звернутися в управління соціального захисту населення за місцем проживання, подати заяву, просто для того, щоб забезпечити любу людину з санаторною путівкою, вона має прийти і сказати, мені треба дитину оздоровити. Якщо це дорослий учасник АТО, він має піти до лікаря, і лікар має визнати чи ти діагноз, і подати так само в управління соціального захисту довідочку О70У.
Во всякому случае, особа, яка прийшла з зони АТО, прирівняна до особи, яка має статус інваліда війни, має право кожен рік отримати санаторне курортне лікування. Тобто ви гарантуєте, що така можливість є, треба тільки звертатися? Є особа, яка займає мій колега і посаду, і є учасником АТО. Однозначно не буває так, що людина хоче вже, так як ми переважно хочемо. Але на протязі квартала ми питаємося максимально. Тобто особи, які прийшли з зони АТО, вони мають переваги, і однозначно, в першу чергу, забезпечуються вони, а потім інші категорії. Пане Едуарде, як із цим Чемеровецькому районі? Я скажу, що багато тих, хто повернувся, не дуже хочуть їздити в санаторій. Або ті, хто знайшли себе в житті, вони влаштувалися на роботу, вони годують сім'ї, вони, як правило, прив'язані до роботи. Пропонуєш, часто пропонуємо. Спілка пропонує через соцзахист, співпрацюємо з соцзахистом. І з цим людьми зрозуміло, а ми сьогодні говоримо більше про дітей і родини загиблих. Про тих, хто загинув, тих, да, тих проблем жодних нема, звертаються люди. Про дітей для в цілому, я вам скажу. От ми буквально за ці дні, от сьогодні вночі і завтра вночі, ми зустрінемо з Одеси 296 дітей, які оздоровилися на протязі серпня місяця в таборі відпочинку на території моря. Весь серпень, початок серпня, ми відправляли на протязі першого тижня через день 70-130 дітей. Тобто ми більше тисячі дітей оздоровили за серпень місяць. Тим паче, що це розподіл дійсно не департамент, а в районах по мірі потреби. Тобто найбільша проблема не є забезпечити путівкою, а сказати про те, що людина є. Прийти в управління, написати заяву, подати копію документів, що ви відносно до цієї категорії, але, на жаль, людей починаються городи, сапати, копати, і от тут є трошки проблема. Ясно. От обіцяне державою стосовно родин загиблих виконується частково, повідомила телефоном Лариса Бабкіна. Вона секретар громадської організації «Шепетівська спілка учасників бойових дій в зоні АТО». Слухаємо її. У нас взагалі загиблих і на сьогоднішній день померлих 20 родин. І дві родини, їхні діти зараз знаходяться безвісті зниклими. Всі ті, що декларації, які держава давала по пільгах, по всьому-всьому, вони частково тільки виконані. І то з такими зусиллями це потрібно все було допомагати, ходити по кабінетах, вибивати. Ну, дуже важка праця, звісно. І в них терпіння, в кого є терпіння, в кого вже терпіння не вистачало, вони кидали це все. Кожна своя конкретна проблема. В того забезпечення землею, в того забезпечення землею на будівництво. В тому потрібна реабілітація, психологічна. Психологічна це взагалі. Психологів не вистачає. Те, що вони побували там два тижні в госпіталі, цього недостатньо. Їм потрібно якісь санаторно-курортні путівки, де вони можуть поспілкуватися між собою, де збираються такі родини. Якийсь хаб для них зробити. Це в нас є комплексна програма соціального захисту та соціального забезпечення населення області. Хотілося б і по району, і по місту, і по ОТГ вони створені в більшості на папері. Дуже гарно написано, але коли приходиш, от у вас є програма, ось звернулася до мене, наприклад, мама загиблого, чи той учасник АТО, у вас записано на папері, будь ласка, що ви можете дати? А нічого не можуть дати. Порівняно з іншими областями, от вони спілкуються, учасники АТО, вони там в зоні АТО зараз. Там, наприклад, в Тернополі то, в Рівно то, в Луцьку то дають, а в нас от якась така програма підтримки трошечки слабувата, на мій погляд. Пані Світлана, я бачу, що ви дуже хочете сказати буквально хвилиночку, бо хочеться, щоб пан Едуард сказав стосовно програми соцзахисту в тій частині, що стосується родин загиблих. На Чемеровеччині що вдається, а що ні? Ну, я скажу, що в нас не так багато родин загиблих, і, як правило, це вже одна з родин загиблих. Вже батьки померли, вже самі померли, а колишня дружина і діти проживають, вже вона вийшла заміж окремо і проживає десь в іншому місці, і до нас практично не звертається. Тому десь вони, напевно, отримують допомогу за тим місцем проживання, де знаходяться на сьогоднішній день. Ті, що в Чемірівцях, в Чемеровецькому районі, ну, по-перше, тут ще розподіл пройшов між тим, що децентралізація влади і громади, і трошки зараз ці повноваження розмиті.
Але разом з тим управління соцзахисту, ну і ми не відмовляємо нікому, райдержадміністрація. Намагаємось зробити все те, що можемо. Але я ж кажу, в нас не так багато тих загиблих, щоб можна було якусь статистику наводити, якось казати це про систему. Але я би хотів звернути увагу з того, що розповідала жінка Шепетівського району, на те, що психологічна допомога потрібна учасникам АТО. Здебільшого, я сам учасник АТО і пройшов Іловайськ від першого до останнього дня, а потім 4 місяці в полоні. Тому для мене це відомо як, напевно, найкраще з усіх. Скажімо, дуже багато ми себе часто жаліємо, часто густо, що ми воювали, і тепер нам всі зобов'язані, трошки не так. Приходять до мене, часто звертаються мами, дружини, а от він там спивається, він то пропонуєш і санаторій якийсь, пропонуєш і психолога. Нема бажання у людей. Тобто тут справа не в професіональному психологу, а справа у відношенні оточуючих до цієї людини. І мені подобається останнім, нещодавно буквально Яніна Соколова таки започаткувала, що дякую, напевно, всі, ну, де багато хто бачив. От коли люди поруч тебе, твої сусіди, твої співпрацівники, твоя родина дякує тобі і цінить те, що ти зробив для країни, для всіх, щоб ворог не прийшов сюди. На жаль, люди цього не розуміють, вони дуже втомилися від війни і не знаючи, що це таке. Ці подяки щирі, вони теж для вас є підтримкою. Так, да, це велика, коли люди до тебе ставляться, до тих учасників бойових дій, вислуховують їх, дякують їм. Це найбільша психологічна допомога. Жоден психолог так не допоможе. Це я кажу по собі, як я відчуваю. Дякую вам. І пані Світлана, стосовно програми соцзахисту населення, представниця Шепетівського району. Я обов'язково буквально завтра найду телефон контактний Лариси Бабкіної для того, щоб ми максимально могли підключитися і вирішити ті проблеми. Але скажу так, дійсно, в нас, якщо є обласна програма, то обласною програмою було рекомендовано в кожному районі створити місцеві програми. І вони є, і вони не просто є, а ми контролюємо, щоб кожен раз при коригуванні місцевих бюджетів дані програми фінансували. От жінка каже, що вона є, гарно написана, але не діє. Ні, ну я отут, от, знаєте, при всій повазі, я не буду дискусувати, я ще раз кажу, завтра я знайду цю людину, ми з нею їдемо максимальну інформацію. Але хочу сказати, от перед цим ми бачили дружину, яка має дітей, да? Вже скажу, у нас є обласна комплексна програма, яка передбачає то, що не передбачає, наприклад, державна програма. Сьогодні в нас є в області ряд навчальних закладів. І сьогодні особа, яка була в зоні АТО, та діти цієї особи мають право на безкоштовне навчання. Якщо це є державний і комунальний заклад, це йде відшкодування з видатків державного бюджету, але у нас, до прикладу, багато хто хоче це вчити в Україні, в кооперативному технікуму, в інших приватних, у нас 8 приватних навчальних закладів. І тому звернення учасників АТО було відреаговано. І ми минулих 2 роки, це були кошти, складали 500 тисяч гривень потреба відшкодування за навчання. В цьому році ми вже 420 тисяч проплатили, і 1 427 000 ми зараз зробили запит на сесію обласної ради, нам має виділити обласний бюджет. Тому дружини учасників АТО, самі учасники АТО, ваші діти, ви маєте право на безкоштовне навчання, здобуття вищої освіти в навчальних закладах всіх форм власності. І буквально пару хвилин лишилось до завершення. І сьогодні почала роботу Верховна Рада, і хочеться ваших коментарів дуже стислих стосовно того, що не буде у новій Верховній Раді окремого комітету у справах ветеранів, а буде спільний комітет соціальної політики та захисту прав ветеранів. Оце спрацює у плюс чи в мінус захисту родин загиблих? Як ви вважаєте, пане Едуарде? Ну, від того, що об'єднали, не об'єднали, справа в тому, як вони будуть працювати. Для мене це головне. А від того, що окремий комітет чи не окремий, я великої різниці не бачу. Взагалі я скептично до цього відношуся, правда. Але подивимось, що зараз можна казати. Є всі можливості в цієї політичної сили довести, що вони дійсно
на благо України будуть працювати. Ну, а там подивимось. І пані Світлано, буквально півхвилинки. Я вам скажу, що сьогодні створені міністерства, які функціонують, вони все рівно шлють запити нам, доручення нам. Ми їх читаємо, виконуємо, інформуємо. Тому, крім Міністерства соціальної політики, ми ще аналогічно дублюємо інформацію Міністерства ветеранів. А ви розумієте, що сьогодні будь-яке нарахування пільги, воно не йде в ручному режимі, воно йде в автоматизованому. Це є програма Мінсоцполітики, яка передбачає 4 великих державних комп'ютеризованих програми. Тому я в цьому не вбачаю ніякої проблеми. Я думаю, якщо їхні працівники, вони можуть бути працевлаштовані в нашому управлінню. Я не думаю, що це відразиться саме на сім'ях учасників АТО і на самих учасників АТО. Дякую вам за відповіді. Вже час нашого ефіру добіг кінця. Дякую вам. Спасибо. Дякую всім, хто нас дивився і буде слухати. Усім гарного вечора.